потер руки. Вова! Вов! Подожди, я занят. Видите, люди пришли. Так ви в хаті зараз не живете? Ходимо. А чого не живемо? І там, і там. Туди, і туди. А у вовки? Здравствуйте. Вибіте. Мені вже постікли в пленку, бачите? Вічна повибіваю. Вовка, а вовки не знаєш, є чи нема? Дивіться, як ми живемо, як цігани. Заходьте, чого ви будете? А от про ліски ми походимо, нема нікого? Живемо, як цигани. Як грохнуло, геть і хата тако. А я, ой Боже, а що? І давай бігти хотіла в ванну. Я купала ось лоба, і оце глаза страшні, вже зійшло. Ну, не бачила ніде нічого. І думаю, майбуть вже я буду дурочка чи що. Отут вікно, дивіться. Позатірювали, ходили, щоб стекло купити, а його немає ніде. Ну, і ми ось так. Раз... Ми його зі шматочком збирали, виходять, шматочки. Ну, оце таке. Оце. Збивали, а воно ото з цього, а воно впаде угорі, оце бачите? А воно впадає. Ну, оце так ми. Оце в нас таке, як у циганів. Ми приїхали з міста, дивлюсь, стекла нема опять. Воно ж волною пішло і все вибило опять. Давай опять латати. Потім якось стріляли, не знаю, откуда теж, чи волно, чи що, чому саме злізло. Третій раз. Оце вчора, по-моєму, четвертий раз оце я полатав вже. Вже нема чого латати. Чи перед 8 марта, чи після 8 марта. Це касетка, що вдарила. Так вона не тільки тут вдарила. От уже, що тут був взрив, там взрив, потім там і за забором 4 чи 5. У сусіда тут два теж взриви, на городі там теж взрив. Потім на дорозі два було. Ну, касетки розбрасувалось. Ну, повибивалося і все так, і там пролет вже розбили, все. А це днів 10, ото ж 152-й дали снаряд. Там яма є. Бачили? Ну, там стінку, стінки, у нас на стінці отакі рани. Фронтона нема, кришу побило з двох сторон. Дірки я позалатував. Фронтон такий є, стіни там є. Два осколка там стирчить. Все. Город посадили весь уже. Все. Стало суданку посадити корову. Вот сьогодні закультивували. Сьогодні Іван. Да. А завтра посіє. Жить треба, жить продовжується. І корову будете купувати? Так, да, зараз поїду гляну, що понравиться, купимо. А що? Удовлений. А що робити? Бо його... З попередньою, що сталося? Корову. А ну здалі, що ажіотаж, як воно, паніка. Всі здають, а ми ще рижі, і ми давай здавати. Не дай, ну, то одно вбило, снаряд попав в сарай, вбило двоє телят. У Міші снаряд стінку пробив, між коровами пройшов, другою вийшов і метрів за 50 розірвався. От таке. Ну, між коровами якраз пройшов, так. Да. А корови, значить, і там стукнуло теж у Вітальки, так снаряд попав в сарай, рознеслося, і пір'я, і кури все літало там. Коли це сталося, були люди, жінка тільки зняла стірку, зайшла в хату, а чоловік отут, а за оцією верандою стояв. Туди воно прямо в сарай упало. І той сарай склався, це мій чоловік бачив, я не бачу. Він стояв там в себе за сараєм. А людей залишилось мало? Дуже мало. В основному пожилі люди такі, що... А так повивозили тих, що хворі були, там повивозили, щоб вони тут не перебували. То, що не було ж ні світла, ні води, нічого. Страшно було. А зараз є? Ну, світло відновили, відповідно, і вода відновилася. День перебуваємо тут, наскільки зможемо. А на ніч їдемо десь, хто в Запоріжжя, хто в Комишуваху. Потім знову повертаємося. Хто до родичів, хто як. А це ж водонапорна, да? Ну, да, ми так думаємо, що може навіть по ній били, хто його знає. Тут нормальні були приміщення такі для господарства, для худоби. Люди свиней держали. Пролі там валялися по всій території дохлі. Ну, це, я не знаю, воно десь отам, оце, і оце воно все отут розлетілося, куди воно попало. Ось сусідський двір тут. Криша була пошкоджена, вікна повилітали. Перві касетні бомби прилетіли, а тоді ж сусіда
снаряд упав, веранду розвалили там. І в них кришу побили, і стіни. Там. І багато людей живе? Так от, хто на день переїжджає. Ми тут. Не страшно? А куди діватися? Ну, хто ж кудись їздить? Ну, так їздять, в город їздять, ну, чого в Запорожжя. А зараз бензин, іде його набрати. То й сидим так. Я не помню, какого числа это случилось. Ну, короче, где-то, может, больше недели, короче, около двух недель. Ночью, короче, начало гупать, короче, греметь. У меня два окна выбило, и в соседке окна, короче, шифер. Двери побило, заборчик вот стоял, побило. Ворота снесло, короче, их не... Так у меня вот эти, короче, палочки повыбивало, а, короче, ворота вынесло. Ну, у меня там дома тоже снаряд, короче, вот такой торчит, короче, в поле до сих пор. Ну, это было где-то в часа два ночи, потому что мы вот в этот подвал, короче, прятались, короче, с женой, короче, и с ее, короче, братом, блин, так назвать можно. Ну, это после того, как начало, короче, гупать. Он сказал, что, говорит, ему в комнату, короче, кусок трубы, короче, влетело. Я зашел, посмотрел, короче, окна побитые, кусок трубы лежит, короче, блин, и вот этот забор, весь. Еще вот здесь, короче, валяется где-то, блин, кусок железяки. Вот этот весь забор, короче, влетел в самые, короче, ворота. Я вот с женой советуюсь, я говорю, может, мне пойти договор заключить? Она говорит, ты что, идиот? Ну, что делать? Хотелось бы пойти. Хоть я в армии не был, но хотелось бы защищать таких самых людей, как и я.